В очікуванні на Томос автокефалії Православної Церкви. Остаточне рішення в цьому питанні повинен прийняти Синод Вселенського Патріархату, найближче засідання якого відбудеться уже 30 серпня. Можливо, саме тоді єпископи розглянуть українське питання. Єдина помісна церква довершить утвердження незалежності країни. Принаймні, так вважає Петро Порошенко. Чи вдасться за допомогою Томосу об'єднати Українську Православну Церкву, та чи насправді це питання релігії, а не політики? Розбиралася Ірина Ніколенко. Українська православна церква у 20 столітті розділилась на три структури – автокефальну, московського та київського патріархатів. Останню досі не визнав Вселенський патріархат. Щоб об'єднати вірян, Україна повинна отримати томос – спеціальний документ, що надає незалежність релігійній структурі. Україна чекає на це з 17 століття. Початок 20 століття, відродження Української автокефальної православної церкви. Потім побачили, що підтримка народу іде. Сталін побачив, що підтримка велелюдна і в Києві, і по всій Україні. І через цю церкву ліквідували повністю, жодного ієрарха, духовенство, активні віруючі. Всі вони пішли під сталінську машину. Зараз Київський патріархат очікує визнання автокефалії з боку Константинопольської матері церкви. Священнослужитель Микола розповідає, що сам Томос не здатен об'єднати українське православ'я. Спочатку ми маємо подолати розкол, розділення, а потім давати, а потім вже підтверджувати ту єдність з Томосом. А в нас робиться навпаки. Давайте ми спочатку видамо вам Томос про незалежність, ось, а ви всередині роз'єднання як були, так і є, і під великим питанням, чи ви зможете подолати це розділення. Серед духовенства запевняють, що відбувається тиск як на Вселенського патріарха Варфоломія, так і на українських священників. Багато представників Московського патріархату бояться висловлювати власну позицію щодо об'єднання церкви. Йде діалог, і тільки дивна позиція частини ієрархів Московського патріархату. Вони буцімто як і підписали прохання до Вселенського патріарха про надання Томосу, але імена свої не розголошують. Тобто вони бояться одною ногою там, другою тут. Російська церква також могла би надати автокефалію українській, але навмисне цього не робить, адже майже половина вірян Московського патріархату є українцями. Для російської церкви українська паства – це 40% віруючих російської церкви. Тому, звичайно, вони всіма способами намагаються не дати можливості, щоб Україна мала свою незалежну церкву. В церкві є люди, які думають так політично, а не церковно. Тому для того, щоб знайти єдність, потрібно миритися не ідеологіями, а потрібно об'єднатися навколо Ісуса Христа. Треба шукати те, що нас об'єднує. Потрібно, щоб було смирення, щоб була любов, щоб була взаємоповага, щоб не було гордості, щоб були відкинуті свої різні амбіції. А от думки самих вірян щодо об'єднання православної церкви розходяться. Мені без різниці, чи московський, чи київський. Головна віра в серці. Ми за київський, щоб воно було київський патріот, відносилися всі церкви до київського, тоді об'єднання буде. Отримання автономії української церкви перетворилось у політичний процес. Фахівці запевняють, у такий спосіб влада намагається підняти рейтинги перед передвиборчою кампанією. Зараз бачимо, що абсолютний тиск і активність адміністрації президента. Мені здається, що це велика помилка. Але, на жаль, ця помилка, яка дратує суспільство, яка породжує певні конфлікти, відносини між людьми. Найближче засідання Синоду Вселенського патріархату очікують 30 серпня. І, можливо, саме тоді Україна отримає доленосний томос про автокефальну православну церкву. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».